Я, скажімо так, перший асистент. Той, хто у разі необхідності, через недугу чи ще якісь причини, має заступити головного тренера. Я продовжую лінію головного тренера, стежу за тим, щоб його думки були зрозумілими для всіх. Це вже другий рік, відколи ми разом, і зараз у цій ролі мені вже значно краще. Команда цьогоріч однозначно стала краще, і цей процес, під час якого гравці мають ставати сильніше рік за роком. Ті самі баскетболісти, які були з нами рік тому, зараз виглядають ліпше. Це хороші новини, і молоді гравці теж демонструють прогрес. Наш фокус має бути зосереджено на 2015 році. Попереду ще два роки, і прогрес гравців у поточному сезоні має бути визначальним з огляду на ці терміни. Деякі з нових гравців не розуміють англійської достатньо добре. Проте в команді багато баскетболістів, які розуміють все, що потрібно англійською, і прекрасно говорять українською. Вони допомагають нам. Головне, що система працює в правильному напрямку.